польських джерелах 1497-1502 рік. Джерела називалися «Анали Сарніцького і Перігнації Дзядовський». І козацькі оці думи означалися як пісні про смерть героя. Тобто це достатньо давня традиція. Якщо вони вже означалися як традиція, то вони як мінімум 100 років до того вже існували. Отже, пісня «Ой, на горі, на могилі». Женька,